Російські обшири на МПЗ Ільський у Росії другий день поспіль. були вибухи пожежа. Нафтопереробний завод, нібито знову атакував безпілотник, Так принаймні вони повідомляють. За даними російських змі, він прилетів в одну із установок і почалася пожежа. Ріяновості із посиланням на екстрені служби повідомляють, що причиною нової пожежі на ільському НПЗ стало самозаймання попереднього вогнища пожежі після атаки дрона. Персонал евакуювали за попередніми даними ніхто не постраждав.